Маловисторобський фаховий коледж на Лебединщині веде свою історію з 1929 року. Саме тоді рішенням Міністерства сільського господарства у Малому Висторобі заснували сільськогосподарську школу для підготовки агрономів і садівників-городників. З 2003 року Маловисторобський державний аграрний технікум став структурним підрозділом Сумського національного аграрного університету. За понад 90 років тут підготували біля 18 тисяч фахівців з агрономії, зоотехнії, ведення фермерського господарства, ветеринарної медицини, технологій виробництва і переробки продукції тваринництва та бухгалтерського обліку. Для якісної підготовки спеціалістів 47 кабінетів і лабораторії Маловисторобського фахового коледжу обладнані сучасною комп'ютерною та мультимедійною технікою. Навчальний заклад має власний виробничий підрозділ з земельними ділянками, дослідними полями, сучасну обробну техніку і власні ферми, де студенти здобувають професійні навички. Хочу звернутися до випускників 9-11 класів, потенційних абітурієнтів 2020 року і запросити на навчання до Маловисторобського фахового коледжу імені Павла Семеновича Рибалка. Наш коледж пропонує абітурієнтам можливість здобути освіту за слідуючими спеціальностями – агрономія, ветеринарна медицина та технологія переробки продукції тваринництва. Запрошено навчання саме до нашого коледжу, який є найкращим, самим фаховим і, звичайно, самим сільськогосподарським на теренах нашої Сумщини і нашої України.